Кількасот кілограмів бурштину, оздоблені ікон та на стінах у селі Дмитрівка Новоайдарського району місцевий житель збудував храм, який односельці назвали бурштиновим. Роботи тривали 10 років, рік пішов на внутрішнє оформлення. Допомагали будувати храм віряни з різних регіонів України. На холсте, вот видите, вы бусинки такие. Это люди, которые приезжали в храм, они свои отдавали украшения, которые были янтарные, и просили, чтобы тоже частичка их бусинки, янтаринки, была тоже в этом храме. Докладніше про бурштиновий храм ми розкажемо завтра у випуску «Події в деталях», сюжет Анастасії Нашко.